Київському національному університеті імені Тараса Шевченка є багато факультетів та інститутів. Безумовно, кожен із них по-своєму унікальний. Але серед них є один, який для нас найзатишніший та найулюбленіший. Усі ми – родина економічного. Талановита, дружня, велика сім'я. Наш рідний факультет зібрав найкращих людей з усіх куточків України. Тих, хто знає економічний, як свої 5 пальців. І тих, хто лише нещодавно вступив. Але вже стали невід'ємною частиною студентської спільноти. Здавалося, уже минуло 77 років. Розумієш, а як багато ще належить зробити? Які нові можливості розкриваються перед усіма нами? Тож, рідний факультету, звертаємось до тебе щирими побажаннями. Залишайся таким неперевершеним та неповторним. Будь таким, де збираються найкраще. Ми бажаємо тобі підкорювати серця як в Україні, так і за її межами. Будь теплим та привітним ще для багатьох поколінь. Продовжуй бути кузнею талантів серед студентів та викладачів. Будь таким самим, надихаючим. Місцем, куди хоче потрапити кожен абітурієнт. Дякуємо тобі за те, що об'єднав разом випускників, бакалаврів, магістрів, аспірантів, які роблять тебе найкращим факультетом найкращого університету та якими пишається вся країна. Ми вдячні тобі за те, що вище нас тільки небо. Ти місце, де здійснюються мрії. Ти – це місце, де вирує життя. Панує швидкоплинний дух студентства. Ти місце, яким ми пишаємося. Сьогодні вітаємо наш факультет з днем народження. Сьогодні ми відзначаємо його 77-річчя. Приємно відчувати, що це свято все більше перетворюється у свято всього колективу. Абсолютної більшості його випускників. Наш факультет заслуговує на високу довіру та непохитний авторитет. Об'єднав талановитих вчених та дослідників. Мував потужну навчально-методичну базу. Зробив постійний вклад у підготовку професіоналів економічної галузі. Кожного року наш факультет відкриває двері для здібної молоді, яка хоче отримати сучасні знання та поповнити ряди економічної еліти України. Перспективний розвиток факультету забезпечується за рахунок щоденної, наполегливої, відданої праці згуртованого колективу факультету та креативності й талантів найкращих студентів, яких об'єднує непохитне прагнення до успіху. Щирого серця ми бажаємо рідному факультету процвітання здобутками твого колективу, подальшого плідного розвитку, перших місць у визначних рейтингах, втілення найсміливіших планів та ідей. Нехай на довгі роки наш факультет залишається пріоритетом номер 1.